Тут немає закривавлених облич, немає загиблих, не видно пострілів. Роботи Ігоря Волосянкіна показують війну не між сусідніми країнами, а війну з самим собою. Я навмисно не епатував експозицію якимись там кровавими фотографіями. Ну, кілька причин, але основна, що я принципово не хотів робити якісь емоційні збудження ціною крові. Ну, бійців. На виставці представлено 46 світлин, на яких відтворена душа тих, хто пішов захищати країну. Справжні непідробні емоції, втома, страх, розчарування, подекуди навіть радість і щастя, звичні будні тих, хто виконує зовсім не звичайну місію. Можна робити, звичайно, там якісь епатажні кадри, там щось таке, фєрверки якісь, але мені хотілося зробити експозицію більше про людей, які, як щойно почалася війна, вони просто сказали, треба йти і захищати Україну. Автор, збираючи матеріал, певний час жив у бліндажах разом з військовими. На його фотографіях зображені здебільшого чернігівські герої. Доля одного з них стала для Ігоря болючим ударом. Портрет Івана Сороки, розвідника-кулеметника 41-го батальйону, який за свою життєрадісність і оптимізм отримав позивний «Веселий молочник», одразу кидається в очі. Ваня був така людина, що з ним неможливо було не товаришувати. Це не те, що так прийнято казати, там, але це був ангел, настільки добрий, не агресивний, настільки добра людина. Фото, яке зараз прикрашає виставку, автор зробив за кілька хвилин до від'їзду, коли солдат повертався з наряду. Я вже сумки спакував, іде Ваня, з наряду змінився, я кажу, всім стоять. Я розпаковую сумки і кажу, Ваня, підходжу до нього з апаратом, кажу, Ваня, я без твого портрету, без твоєї посмішки я не поїду. І він від цих слів засміявся. І я його зняв. А вже за кілька днів старшина батальйону зателефонував і повідомив, що розвідник підірвався на міні. Як зізнається автор, кожна світлина приховує свою історію. Його виставка для того і потрібна, аби глядач зміг зупинитися і відчути те, що приховують очі зображених на фото героїв.